А зізнаюся, мене ніщо так не бадьорить, так, як сніданки від нашого Чаби Бакоша. Коли ще й готуєш? Не будь ти, ласочка, будь ласочка, привіт. Мене теж доброго ранку. Доброго ранку, Чаби, доброго ранку. Забула про мене. Так, я забула, тому що, знаєш, мені Костя каже, особливо ті сніданки, які готуєш не ти. Я кажу, та, це правда. Володимирович, я погоджуюсь. Як настрій? Та бойовий. Бойовий. Давай готувати. Сьогодні приготуємо польський сирник. Як це буде польською? Польською? Тому що, дивись, я вже замішав, як це тісто називається, тісто, пісочне тісто. Так. Вона робиться на пісочне тісті, а інгредієнти, дивись на екран. Польський сирник. Для приготування польського сирника знадобиться: для тіста масло 150 грамів, борошно 250-300 грамів, цукор 150 грамів, сіль, яйце куряче 1 штука, розпушувач, сметана 50 грамів. Для начинки сир 500 грамів, родзинки жменя, яйця курячі 3 штуки, молоко 50 грамів, цукор 120 грамів, кукурудзяний крохмаль 60 грамів, ванільний цукор, сіль. Костік, перебіг, будь ласочка, поки що сир, так, з сахаром, так, а Лілечка, а ти можеш поки що, я щось розкажу, так. Чаво, скільки треба цукру? Я думала, в тебе вже є заготовочка просто. Це заготовочка, це пісочне тісто на 150 грам масла. Ми кладемо десь 150, максимум 200 муки, тільки сіль і хорошо, і одне яйце. І от так замішуєш. Борошно, і борошно, масло, сіль, масло і яйце. І яйце. Да. Я перепрошую, бо я щось тут нароблю. Да. От молоко. Молоко. Не стримуй себе, Костя, і перебивай. А це що таке, Чаво? Це кукурудзяний крахмал. Він потрібен? До речі, дуже гарна альтернатива борошну. Він потрібен, скажи мені, будь ласка. Да. Що? Він потрібен? Трошки туди додавай. Трошки чи весь? Ну, можна. Можна не весь. Ні, не весь. А ти розділай, будь ласочка, Костя його дуже мало додав. Жилток від білка, якщо можна. От білок тебе сюди, а жилток ми зараз передадимо Константину Володимировичу. У мене запитання, а нащо нам крохмаль? Нам крохмаль? Ну. Щоб наш сир тримався. А де ти бачиш крохмаль? Ну, трошечки ми додали. А. Ну, так воно в рецепті Костіку ні. Я ж тобі пояснюю, що кукурудзяний крохмаль – це гарна альтернатива борошну. До речі, дуже багато ніжних десертів виконується саме з додаванням кукурудзяного крохмалю. Для мене це було відкриттям. Я навіть не знала об цьому, але тут не потрібно крахмал, а не борошно. А цедра потрібна, Чаба? Крахмаль, чи сік? То прям такий, прям ідеальний. Що давай ще? Чаба, треба… Три. А, три ти хочеш? Чаба, треба цедра чи сік? Цедра не треба, сюди не треба цедра, це просто так, це для декора. Просто перебив. Боже, яка краса, я вже перебив. Да, перебив. І тобі туди потрібно ще... Орнот тобі? Орнот тобі. Ще треба чи вже не треба, скажи? Да, щас. Ще треба? Достатньо, подожди, я не можу розірватися. На секунду, так. Да. Ти повинен додати... Жовтки. Зверніть увагу і зацініть. Блондинка не переплутала, куди білки, куди жовтки. Ось сюди. Жовтки. А могла? Могла. Інколи так і буває. Перекидуй. Ваніль додав? Додав. Все, супер. Молодець. Ми розправляємо от нашу пісочне тісто, тому що воно повинно бути от знизу, знаєш? Ні, не знаю. Буде схожий на чізкейк. Ну, чізкейк, оце ж я в передчутті твого чізкейку. Да. От так. Розпреділяли, Костік, от все вже віддавай. Нам до речі, от я вдома готую лимонний чізкейк, то я теж додаю крохмаль цей кукурудзяний. Да. Ну, вона більше буде триматися побільше. Гарніше, так? Да? Угу. От. І треба збити нам білки. Пам'ятаєш, ми робили закарпатську таку запіканку творожну, і ми білки окремо замішували. Ой, так! Так, от так і буде. От поляки, давно, правда, це було? Поляки теж так роблять. Польська запіханка з сиром. Що-що?
Оце польською так буде. Польська запіханка з сиром. Запіканка? Запіханка, так. Запіканка вже ж. Запіканка. В польській мові вже ж напередостанній. Слог ставляться наголоси, там. У польській мові? Да. Запіханка з сиром. Тоді запікан. Запікан. А чого вона не збивається? Тому що були яйця неохолоджені, недостатньо охолоджені. Були. Прямо охолоджені. Прямо з холодильника. Ну, я не винна. Треба повітря більше. Ну, о, зараз буде. Пошло. Пошло діло, пошло. А ти знаєш, от коли от, ще не збиваються яйця, коли... Не свіжі. Не, коли не, яєць не нема. Обжирений, не обжирений блендер. Це но, як? А він має бути обжирений? Да. Так. Якщо от, допустим, ти будеш робити, як це називається, меренгу? Меренга, так? Да? Помніш, ми збивали? Так. І от вона може не так круто збитися, якщо у тебе не досконало вимита міксер. А, то навпаки, щоб він був знежирений. Ти кажеш, обжирений. Обезжирений. А я думаю, це що, його треба маслом змастити? Ні, обезжирений, сорі. Тільки що міг заплутати геть вже? Да. Обезжирений повинен бути. Отак, збиваємо. А, зараз пішло. Пішло, нормально? Пішло, да. Ну, може просто цукру треба трошки? Ні, цукор тут не потрібно. Що? Буде солоде. Та вже ж костик. Отак. А ти мені здається, просто не в той бік збиваєш. То що? Право треба. Право? Та це вліво. А так далі вліво. То не можна і туди, ти знаєш, ти повітря запускаєш, воно не так кислим не наповнюється. Ах. Це тобі помста за масло знизу вверх чи зверху вниз. Що ще треба зліва направо чи справа наліво? Це для тих, хто пропустив. До речі, ми вчора робили. Як вони називалися оці? Я вже забула. Смореброд. Смореброд. Якщо ви раптом пропустили, будь ласка, велкам, ласкаво просимо на YouTube, Facebook, Instagram. Там всі рецепти від Чаби Бакоша. Ви все можете передивитися, занотувати. Та що там передивитися? Спробувати приготувати на свої домашні кухні. Фокусуйся на процесі, не відволікайся. Ти зможеш. В тебе все вийде. Ні, тільки по часовій стрілці. Ось так. Там проти не можна. А давай, зливай, будь ласка. Це, до речі, родзинка цього десерту. Все. Давай, зливай. Вижимай його трошечки і додавай от сюди. Бо от смотри, ой, який клас. Гарний дуже, начинка дуже у нас гарно. Буде. Костик? Дуже гарно. Боже, я таке люблю Чаба. Да? Да. Да, от так, от не пробувала, але вже круто. Люблю. Да? Смотри. Все. А от це так. Що? Родзинки. Алло, от тут забери. А ну дай мені одну скуштувати, що ти не міг дав. Все. Потримаєш? А ми так вдома теж робимо запіканку. Потримаєш? Давай. Дуже смачно виходить. Що ти робиш? А ми за таким рецептом вдома теж робимо запіканку. Дуже смачно. Ага. Вона дуже пупка виходить. Як все. Десерт. Тримаєш? Ну, просто от інформація. Тримаєш? Та тримаю. Хорошо. Та забирай руки вже. Ой, тримай. Да? Или як там я це пишу? Ну так, так і співаю. Якось-такось. Да? Якось-такось? Ой, тримай. Що далі? Серце не відпускає, или що там, да? Так, тримай. Все. Зараз красиво. Ой, буде красиво. Запікати будемо? Запікатися. Запікатися. Оце. Запікатися. Давай, відправляй. Запіканка запікається. Да. Наскільки? Ну, я думаю, що десь на 40 хвилин. Спочатку на 180, а потім можемо зменшити температуру. А туди б можна що? Було б цедру додати. Поки випікається, пропоную next нагадати time. Рецепт нашим глядачам. Рецепт польського сирника. Усі складники тіста змішайте. Замісіть тісто, покладіть його у холодильник на півгодини. Далі слід відділити білки від жовтків. Білки збити окремо. Сир, цукор, молоко, крохмаль, ванільний цукор та яєчні жовтки збити блендером. Всипати родзинки, після чого акуратно ввести в тісто збиті білки. Тепер форму для випікання застеліть пергаментом. Рівномірно розподіліть у ній тісто і викладіть начинку. Випікайте у духовці 40 хвилин за температури 180 градусів. Подивимося? Подивимося. Так, як там по-польськи ти ж говориш? Як там по-польськи? Боска мата или що там? Курча влада? Матка боска. Матка боска, яка краса. Вау, ну слухайте, це дійсно гарно. Боже, ти ще його будеш перевертати. Він не так красивий.
Ну, так же буде красивіше. Як ти з ним сміливо порається. Ой-ой-ой-ой, запіханка по-польська. Запіханка. Ану-ну-ну. Що то є? Ану. Ні, з того боку краще. Ні, чого ти? Дуже гарно. Дуже, ну, можемо ще раз розвертати, якщо хочеш. Ну, давай, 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 ось сподобалося. Так буде. Презентаційна сторона. Ой, яка краса. Друзі, яка краса. А пудрочка буде чи не буде вже? Пудрочка? Може. Можна, ріж, дай без пудрочки, ріж, давай. Мені без пудрочки. Ой, друзі, смачний ранок вдома триває. Ну, давай мені шматочок. Красиво, красиво. Подивіться, ви бачили цю красу? Вау. Це фантастично. Друзі. Ніжний. Ой, а далі у нас рубрика. Бекстейдж та серіал, герой якого точно віддав би перевагу м'ясному сніданку. Як воно проживати труднощі підліткового віку у подобі вовченяти? Відповідь у серіалі «Перевертень». Боже, це так красиво, дякую. Пубертатний період вовкулаки.